Сьогодні у Кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері відбувся чин похорону та прощання з полеглим героєм Віталієм Клименко. Віталій Клименко народився 10 квітня 1975 року. Був військовослужбовцем частини А-40-56. За бойові заслуги отримав звання майстра-сержанта. Багато років присвятив службі у 128-й окремій гірсько-штурмовій Закарпатській бригаді. Укріплюють нас в сьогоднішній день і тих солдатів, тих воїнів, які дійсно мужньо до кінця своєї можна дати краплі крові, захищають свою рідну землю і захищають свій рідний народ. Сини Божі, їх нарікає Господь їхніми синов'ями, які своєю ціною життя, здоров'я, свого сну. Протягом багатьох років військовий проходив службу у 128-й окремій гірсько-штурмовій бригаді. 1 серпня 2023 року під час виконання бойового завдання Віталій Клименко віддав своє життя, захищаючи батьківщину. Прощається зі своєю родиною, з єдиною та неповторною дружиною Вікторією, яку кохав 25 років, з мужнім сином, козаком Віталієм, справжнім воїном, своєю любою донечкою, яку називав моя маленька Ладочка, сином Назарчиком, якого дуже любив. Прощається в першу чергу від цих самих ближчих і дорогих серцю йому людей. Вічна пам'ять полеглому герою. До останнього подиху воїн боровся за свободу нашої країни. Висловлюємо співчуття рідним полеглого військовослужбовця Віталія Клименка. Схиляємо свої голови у скорботі разом з вами.